Українська збірна залишається серед найкращих на Дефлімпійських іграх в Ханты-Мансийску. Четвертий день змагань приніс нашій команді ще 3 медалі, які, втім, очікувані, адже за справу знову взялися наші лижники. Їхні перемоги бачила наш кореспондент на Дефлімпіаді Дар'я Кузнєцова. Більш прихильним до наших дефлімпійських лижників, ніж до українських біатлоністів, виявився відомий Ханты-Мансийський центр зимових видів спорту імені Філіпенка. Щонедень то медаль на рахунку українців. І сьогодні у найжорстокішій дисципліні – спринті – наші знову у призах. Драматичним видався жіночий фінал на 1,5 кілометрівці. Лідер синьо-жовтої команди Аліса Пишняк перед останнім схилом зуміла випередити титулованих росіянок. Але на фініш все ж дісталася третьою. Я стільки разів впускала свій шанс стати першою, що сьогодні, як ніколи, була спрагла до перемоги. І дійсно вийшла вперед, але рано зраділа. Все зіпсував схил. Мені підказували, що треба швидше їхати, але росіянки додали у швидкості так, що у мене просто звело ноги. Я розраховувала сьогодні на медалі і все ж рада, що вона в мене є. Чоловічий же фінал більше був схожий на трилер. Лідера після кваліфікації та півфіналу Андрія Андрійшина під час головного забігу російські лижники просто виштовхнули з повороту, що відкинуло нашого спортсмена на 5-те місце. Утім, боротьбу не припинили Павло Мандзюк та Володимир Пишняк, які перетнули лінію фінішу 2-м та 3-м відповідно. Після оцінки суперників у кваліфікації та півфіналах у фіналі я спробував одразу розпочати боротьбу. Я намагався мислити позитивно та не здаватися, і це дало свій результат. Я присвячую свою нагороду Україні, батькам, друзям, усім родичам. Я дуже хочу, щоб усі були гордими за нас. Відтак, зусиллями наших лижників, нечисленна українська збірна серед 27 країн-учасниць і надалі перебуває у п'ятірці лідерів командного заліку. Кожен наш спортсмен своїми перемогами та жестами голосно нагадує світу, що Україна незалежна та самостійна, заслуговує на вільне та мирне життя.